Коли земля вкривається зеленим килимом, дерева одягають свої шати, дзвінко співають солов'ї і ароматом квітів повниться повітря, фольклорний ансамбль першої музичної школи Тернополя «Віночок» славить весну. Дівчата, ви чуєте? Вівсянка співає. Коли вона прилітає, то весна приходить. Кидай сани, бери лист, викінчу, безпечить ліс. Кашок закликає з далекого краю, летіть, силовейки, на нашу земельку, спішіть, ластінки, пасти корівеньки. Прийди до нас весно, і з радістю великою, і житом зернистим, і золотою пшеницею, і з вівсом кучерявим, ячменем вусатим. Ісус Христос воскресає, ось прийшла вже ясна днина, радіє вся Україна. Вівсянко, пташечко сива, як ти нас розвеселила, як почала щебетати, бо виходили ми з хати. Дивись, вийшла сестра з братом, і навіть вийшла мама з татом, бо виходили усі дівоньки і виводять гаївоньки. Ой, ти травко, ти муравко, ти муравко, ой, чому ти не зелена, ой, чому ти не зелена? Чи ягуси ви скубали, чи тя коні ви топтали?
хорі. Христос воскрес! Христос воскрес! Сонні сонце не заходить, а сяє із небес. Христос воскрес! Радійте, діти! Біжімо у поле, у садок! Збираймо зілечко і квіти, кладімо на Божий хрест вінок. Лине пісню до небес! Христос воскрес! Христос воскрес! Співає вся природа, співає всі народи, і з гробу став у величі воскрес. Радіймо, люди, з найбільшому з чудес. Смерть подолав, як сонечко пітьму. Воскреснемо із ним, бо вірнімо йому. На все погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, нум співати. Христос воскрес! Христос воскрес! Жити буде Ісус.
фольклорний ансамбль «Віночок» уже кілька років збирає та примножує українські традиції. Пісні, ігри та забави передають з покоління в покоління. У цей колектив приходять уже діти перших учасників. Усіх їх об'єднує керівник ансамблю Надія Музя. Вже 4 роки ходжу. Як ти потрапила до нього? Просто одного разу ми займалися сольфеджо, і Надія Мирославівна приходить і питає, хто хоче займатися, хто хоче співати. Ну, я підняла руку, потім пройшло прослуховування. І мені сподобалось, і я вирішила займатися там. А як давно ти співаєш? 4 роки. Тобто, а вдома ти не співала? До цього ти не брала участі у різних заходах? У різних заходах ні, але тато. Угу. Тато в мене музикант, і він мене тренував. Тепер розкажи, чи тобі подобається бути учасницею такого фольклорного саме колективу? Так, подобається. Тут затишна атмосфера і приємно співати, тому хочеться займатися далі. Але чимало дітей зараз, сучасних підлітків, вони хочуть сучасну музику слухати. Тут музика не сучасна, фольклорна. Ну, сучасна це так, але хочеться все-таки зберігати нашу українську пісню, музику і українські традиції. Чому тебе приваблюють саме такі пісні? Це українські народні пісні, вони з, ну як, вони з наших українських джерел. Угу. Скажи, де ти вже виступала? Я виступала у Романовому селі, у музичній школі. Я дуже люблю співати, ці пісні дуже мені подобаються, вони приваблюють мене. Угу. Яка найбільша сцена тобі сподобалась, де ти вже виступала? Я виступала в музичній школі, ту в Романовому селі, я виступала ще в Зоринці, там інші пісні співала. Оцей стрій, що ти одягнена, це чий? Це мені бабуся колись вже вишивала. Ми готувалися до різних свят, їздили в різні місця. Розкажи, чи допомагає тобі українська пісня взагалі у житті, така фольклорна пісня? Чи тобі вже подобається співати? Мені подобається співати ще з дитинства, а українські пісні мені дають насолоду і настрій гарний. Чи ти знайшла друзів у цьому колективі? Так. Незважаючи на навчання і зайнятість у різноманітних гуртках, діти поспішають співати і завжди знаходять час для свого улюбленого захоплення – української народної пісні.